ми українці вмираємо! На акцію зібралося близько 50 миколаївців, серед них Марина Петрівна. Жінка незадоволена тим, як організована робота у лікарнях. Зокрема, обурюється рішенням Уляни Супрун про відміну флюорографії. Подивіться, що у нас робиться. Зараз це був зимовий період, якось не так. Влітку дуже багато буде у нас людей, які, як ми їх називаємо, бомжами. Вони їдуть у нас в трамваях, в тролейбусах, їх дуже багато. Так само відмінити флюшку – це нереально. Яка люба людина, перше все, вулиці ми маємо, тобто немає. Може, знаєте, може я скажу щось таке не дуже гарно в плані пані Супрун, а мені взагалі здається, що вона не є людиною з землі, що вона йде з якогось космосу. Організувала акцію протесту так звана ініціативна група молоді Миколаєва на чолі з Євгеном Великим. Серед вимог учасників – відставка Уляни Супрун, проходження флюорографії за старими правилами, відміна нових правил роботи швидкої медичної допомоги. Я виступив за те, щоб відмінили цю реформу. Підтягнулися всі охочі, всі, хто так само проти. Ми створили захід на Фейсбуці. Люди відгукнулися, прийшли сьогодні на акцію. Серед учасників акції чимало підлітків. На запитання, з якою метою прийшли, дати відповідь не змогли. Адже гадки нема, що відбуватиметься. На камеру спілкуватися відмовилися, проте зізналися, їм пообіцяли заплатити по 100 гривень. Організатор акції протесту цю інформацію спростовує. У простих студентів, навіть у ініціативної групи. Це ж поскільки гроші потрібно дати людині. Можливо, це просто чийсь злий жарт. Комусь я особисто не подобаюся через свою діяльність. Під час акції планували зібрати підписи за відставку Супрун. От тільки завадила вітряна погода. Тому ініціативна група вирішила створити електронну петицію. Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.